Валентина під опікою народної допомоги вже півроку. Жінка каже, що ніколи не мала свого дому, виросла в інтернаті, потім невдало одружилася, далі тюрма і вулиця. Тут вона зізнається, не лише ховається від холоду, але відчуває себе людиною. О, я тут цілими днями собі їм, гаряченько, сплю, нормально всі люди, купаюсь. Ну, то не то, що в підвалі або десь на вулиці, наш де вокзалі, то нереально. Отут класно. Ви навіть не бачили, як я живу, я прекрасно живу. Таких, як Валентина, до нічліжки з кожним днем приходять все більше безхатьків. Традиційно взимку до Чернівців з'їжджаються бездомні з усієї області. Поки що центр об'єднання громадян працює в звичному режимі. Але щойно температура опуститься нижче 5 градусів морозу, перейдуть в режим пункту обігріву. Люди зможуть не тільки приходити на нічліг, але й перебувати тут в день для того, щоб обігріватися і отримувати цю послугу, не замерзати в день. І також гаряче харчування, яке ви можете сьогодні побачити, це також кожного дня відбувається для наших бездомних, для того, щоб підтримати їх фізичний стан, щоб дати їм можливості замерзнути, а також проінформувати їх про послуги, які вони можуть отримати. Тобто не тільки нагодувати, але й сказати людині, де вона може отримати допомогу, якщо вона цього бажає. Бажаючих отримати таку допомогу зараз багато. Взимку бездомні готові і працювати, і побут налагоджувати. Але, зізнається Валентина, спокійне розмірене життя, власне помешкання та постійна робота – це лише мрія. І головне завдання – вірити в неї. Ні, хотілося б, звісно, я мечтаю в житті мати щось. Хотілося сім'ю мати, але не вийшло. А я навіть документи зробила, прописку мені роблять, все красиво, як має бути. Щоб не казали там бомжик або ще щось. Для мене бомжі, ми люди, як всі остальні, ніхто не знає, на чому він стоїть, правильно? Людмила Григорчук, Ярослав Левицький, місцевий час.